Мої вітання усім глядачам на парламентському проєкт «Позиція». І сьогодні гість нашої студії – міський голова Тернополя Сергій Надал. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго дня, вітаю вас. Минули місцеві вибори, і багато хто очікував цієї дати як певного перезавантаження влади з місцевого рівня. Для вас це вже друга каденція. От чи відчули ви, що це перезавантаження цього разу відбулося? Дякую. Насправді, думаю, що відчули, тому що ми бачимо це по кількісному, якісному складу ради. Він дуже змінився, але я думаю, що тернополяни зробили свій вибір. Вони визначили, хто має далі керувати містом, хто має продовжити розвиток міста. Але мені досить приємно, що є якби такий показник, який є. Приємно, що тернополяни все ж таки довірилися вдруге. Я думаю, що це насправді оцінка тернополян роботи всієї команди, і це перший показник того, що місто рухається і розвивається в правильному напрямку. Ну, та приємна оцінка, про яку ви говорите, варто згадати, що ви входите до трійки лідерів, які набрали найбільше голосів на місцевих виборів, і, зокрема, перемогли у першому турі. От що для вас це означає? Що це означає? Ну, в першу чергу, це означає те, що це вдячність тернополян і підтримка тернополян роботи всієї команди. Це означає, що, напевно, місто рухається і розвивається в правильному напрямку. Сьогодні Тернопіль стає одним із найкомфортніших міст в Україні, і за даними багатьох досліджень, Тернопіль входить в трійку найбільш комфортних міст для проживання. Це, крім того, дуже серйозний стимул для продовження роботи. Це дуже серйозна відповідальність перед людьми, тому що величезний кредит довіри, який потрібно реалізовувати. І не дай Боже підвести людей або обманути їх, тому що все це може повернутися в іншу сторону. Насправді, попереду дуже багато роботи, потрібно працювати далі ще з більшим натхненням. Потрібно вводити якісь інновації в місті. Така підтримка для вас – це більше? Це поштовх зробити ще більше? Чи навпаки – це певне усвідомлення, що і так у місті все йде добре? Ні, якраз це навпаки – це поштовх зробити ще більше, працювати з більшими силами, вводити в місті якісь нові інновації, залучати більше інвестицій, створити нові робочі місця. Я можу навести приклад людини, яка для мене особисто завжди була прикладом. Так? Це перший українець бургомістр міста Тернополя, це Володимир Личаковський, власне, за часи якого в місті з'явилися світло, каналізація, водопровід. І тому його приклад надихає. Я чудово розумію, що попереду насправді дуже багато роботи. І зараз треба перше, що робити, закатати рукава і багато працювати. Сьогодні ми чуємо, що з телеекранів політики здебільшого говорять про необхідність відкритості влади, про децентралізацію багато говорять. От для вас особисто, що означає реформа місцевої влади? Зараз в країні відбуваються процеси децентралізації, так? Тобто дуже багато повноважень передається з органів державної влади на місця. Але я думаю, що поряд з цим потрібно впроваджувати серйозну реформу місцевого самоврядування. Тобто робити владу більш відкритою, більш повернутою до людей, зміняти принципи влади. Не влада повинна керувати людьми, а люди повинні керувати і управляти владою. Це має бути головним принципом. Ми зараз почали окремі реформи в себе в місті. Скажімо, одна з таких інновацій – це створення експертних рад. Мова йде про фахівців в кожному середовищі, в різних напрямках життя міста. Це науковці і професіонали кожен своїй справі, скажімо, в медицині, в освіті, в культурі, в фінансах, в економіці. Створення цих експертних рад дасть те, що, власне, ці експерти будуть визначати і впливати на прийняття тих чи інших рішень виконавчого комітету, міської ради, депутатських комісій. Більше того, вони Тобто практичний контроль громад? Контроль, плюс вони будуть впливати на прийняття рішень, плюс вони будуть контролювати призначення і роботу чиновників. Скажімо, головного лікаря міста Тернополя повинні обирати лікарі. Головного освітянина мають вибирати самі освітяни. І тобто спеціалісти саме того профілю? По-перше, спеціалісти, по-друге, людина, яку виберуть, яку призначать на посаду, буде відчувати і розуміти, що він завдячує своїм призначенням не міському голові чи якійсь політичній силі, а, власне, фахівцям і громаді міста. А ви як міський очільник вважаєте себе максимально відкритим? Я думаю, що ще дуже багато треба працювати, тому що бути більш відкритим. І ми в цьому напрямку працюємо, тому що сьогодні є добрий приклад тих новацій, які запроваджуються в місті для відкритості влади. Скажімо, це електронні петиції, яка вже діє в Тернополі. Це така особлива форма спілкування, коли будь-хто з мешканців може звернутися через інтернет на сайт міської ради, дати якусь свою ініціативу. Вже були певні якісь результати? Вже відповідали ви на ці? Є вже перші результати. Тобто, якщо протягом двох тижнів ця петиція набере підтримку понад 250 голосів, ми зобов'язані винести на розгляд виконавчого комітету або сесії міської ради і приймати відповідне рішення. В Тернополі вже активно працює система «Прозоро». Це система закупівель по допорогових цінах. Тобто там, де не потрібно проводити тендера, працює система «Прозоро». Що це таке? Це єдина електронна база даних, в яку ми вносимо пропозиції, який товар, роботи чи послуги місто хоче купити. І кожен бажаючий, хто є в цій системі зареєстрований, подає свої пропозиції. Тобто ми навіть не бачимо, в кого йде придбання товару, але вибирається за принципом, хто дасть кращу ціну. І вже далі підписується угоди і все інше. По-перше, це є відкритість влади, це є прозорість використання коштів громади, і це є раціональне використання коштів громади.
А наскільки ви відчуваєте зворотній зв'язок? Наскільки активною є тернопільська громада? Я надзвичайно активно, я хочу сказати більше. Я думаю, що ті досягнення, які сьогодні в місті, це саме завдяки активності. Вони відбуваються завдяки активності людей, завдяки тому, що люди скаржаться, звертаються, дають пропозиції, а ми їх чуємо. Власне, тому що люди і влада навчилися одне чути, тільки завдяки тому місто розвивається. А от компроміс знаходити легко? Потрібно знаходити, тому що людей треба сприймати, знаєте, як вчителів. Їх треба чути, вони скажуть тобі про твої помилки, вони скажуть про те, що потрібно врахувати, і тоді вже спільно знаходити якусь спільну точку зору, яка б влаштовувала і людей, і владу. Але ще раз говорю, влада повинна бути для людей, тому що саме вони цю владу вибирають. Ви задали за той приклад, який є особисто для вас прикладом людини, яка зробила багато новацій для міста. От сьогоднішні новації, хто є здебільшого їх ініціатором? Дуже багатьох новаціях є ініціатором, дуже просто, це, звичайно, наш український народ, наші люди і наша історія. Скажімо, якщо говорити про новації в місцевому самоврядуванні, так, то це той приклад, який був в історії. Адже самоврядування притаманно українському народу, візьмемо навіть часи Козаччини, так? Перша демократична конституція Пилипа Орлика, перша козацька держава, чи влада, яка була в містах українських. Вона завжди обиралася людьми, вона завжди людьми контролювалася. І саме це в нас закладено генетично і історично, тому що навіть за часи окупації, поки ми жили в радянській державі окуповані, так, все рівно навіть окупанти не змогли вибити цього прагнення, обирати владу і контролювати цю владу. Але відповідальність за ті чи інші рішення певною мірою лежить і на вас. От якщо ви не згодні з тією чи іншою ідеєю, наскільки легко вас переконати, чи навпаки ви переконуєте? А тут же повинно бути спілкування між людьми і владою. Тобто ми кожен повинен навести свій аргумент. І кожен повинен бути більш, ці аргументи мають бути чимось підкріплені. Тобто, якщо це рішення дасть більше користі для громади, люди повинні це зрозуміти. Я наведу будь-який приклад, якщо проводиться капітальний ремонт в дворі, починається з того, що комунальники приходять і показують мешканцям будинку проект, як має бути відремонтований двір. Якщо люди кажуть, ні, ми не хочемо так, ми хочемо поміняти заїзд або зробити більшу парковку, оперативно у нас це зміни, тоді починається ремонтні роботи. Тоді люди вдячні. Робота. Це спільна робота. Тоді вдячні люди, тоді комунальники розуміють, що їм також вдячні за їхню роботу, тому що не може бути таке, що роблять насильно ті ремонти, які людям не потрібні. А власне мешканці будинку, напевно, краще знають, де їм поставити машину, де їм зробити сміттєві баки і все інше. Певно, що для максимальної ефективності прийняття тих чи інших рішень, реалізації їх на практиці, потрібна також і підтримка вам, як міському голові, від депутатського корпусу. От наскільки ви єдині у баченні того, як місто має розвиватися? Сьогодні в міську раду в Тернополі пройшли політичні партії, які всі себе позиціонували, які говорили, що вони промайданівські, проукраїнські, проєвропейські, і всі прагнуть розвитку міста. Відповідно, сьогодні в місті не може бути будь-якої, скажімо, позиції. До кого позиції? До своїх людей. Сьогодні всі мають бути об'єднані, має бути існувати одна єдина протернопільська більшість. Перспективи для цього є. Які разом мають, для цього є перспектива, вона вже створена, які разом мають працювати заради розвитку міста. Тому що, якщо підняти слова Шевченка, так, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Я думаю, що сьогодні можна говорити про створення коаліції в міській раді, яка буде називатися одним словом – Тернопіль. А чи набагато оновився склад міської ради? Чи і тут тернополяни виявилися консервативними? Ні, склад дуже оновився. Скажімо, війшли ті партії, які раніше взагалі не були представлені в міській раді. Сьогодні в міській раді Тернополя представники 7 політичних сил – це Всеукраїнське об'єднання «Свобода», блок Петра Порошенка «Солідарність», об'єднання «Самопоміч», громадянська позиція, народний контроль, партія «Батьківщина» і радикальна партія. Тобто можливість була пройти до ради усім, хто користується підтримкою громадян? Ну, люди зробили свій вибір. Вони визначили кожен, хто може бути присутній в раді. Ті, кому вони довірили своє місто на наступні там 5 років. Ще одна проблема, яка просто необхідна для того, щоб реалізовувати ті чи інші рішення, це, звісно, фінансування. Чи є у вас бачення в таких скрутних умовах, як ваше місто буде залучати, зокрема, ті ж інвестиції? Звичайно, бачення є. Сьогодні потрібно говорити про те, що нереально в часи економічної кризи, в часи війни сподіватися на якісь серйозні кошти від держави. Дуже дорогі кредитні ресурси, які є. При цьому від розвитку також не можна відмовлятися? Не можна, тому що, треба говорити відверто, більше 30-40 років не вкладали серйозних коштів в інфраструктуру міста. Тобто інфраструктура приходить в зношенні і фізично, і морально, вона старіє. Ми бачимо, як розвивається світ, як розвиваються технології. І сьогодні потрібно орієнтуватися лише виключно на приватного інвестора, або орієнтуватися на міжнародні фінансові корпорації і міжнародні фінансові установи. Ми маємо в цьому чудовий досвід роботи, у нас дуже добрі партнерські стосунки з нашими містами-партнерами в Європі, які ми постійно розвиваємо. Є повна відкритість міської влади, так?
Я думаю, що дуже, дуже добрим прикладом того, що є добрі стосунки з нашими партнерами, міжнародними і з фінансовим інститутом, є те, що саме Тернопіль в цьому році отримав відзнаку від Ради Європи. І це єдине місто в Україні, яке таку відзнаку отримало в цьому році. Одне... Що за відзнака? Почесна відзнака Ради Європи. А що вона означає? Ну, ця відзнака дається тим містам, які досягли найбільшу, де муніципалітети і громади міст досягли найбільших успіхів в міжнародній співпраці і досягнення європейських цінностей. В цьому році лише Тернопіль з українських міст таку знаку отримало і 8 міст взагалі в Європі. Тобто все це слугує створенню позитивного іміджу не тільки по Україні, але й у світі. І, власне, будь-який інвестор працює найбільше з тим, хто має позитивний імідж. Саме тому у нас є дуже добра співпраця сьогодні з міжнародними фінансовими інститутами. Скажімо, зараз іде реалізація проєкту спільно з Європейським банком реконструкції і розвитку, який передбачає модернізацію і реконструкцію системи теплопостачання і подачі гарячої води, де інвестовано 15 мільйонів євро в економіку міста. Це ті проєкти, які вже реалізуються? Це ті проєкти, які вже реалізуються. Наступний проєкт – це проєкт, який реалізується спільно з Світовим банком і Тернопільським водоканалом по реконструкції мереж водопостачання, каналізації, водовідведення, в які інвестується понад 36,5 мільйонів доларів США. Сьогодні Тернопіль вже попав в новий проєкт разом з рядом інших міст України. Це проєкт на рівні уряду, згідно якого Україна отримує більше 200 мільйонів доларів для вкладення коштів в інвестиції в реконструкцію мереж водопостачання, теплопостачання, збору вивозу сміття. І ми в цьому проєкті знову розраховуємо, що не менше на 24 мільйона доларів США. І насправді це лише початок. Такі проєкти повинні бути в різних галузях життя. І в транспорті, і в освіті, і в медицині. Що є найбільш перспективне, на вашу думку? Які напрямки далі? Ну, перш за все, це, звичайно, транспорт. Звичайно, це галузі, і потрібно не забувати і про культуру, про медицину і про освіту. Так? Сьогодні є чудовий приклад, те, що ми починаємо працювати з Європейським Союзом. Скажімо, місто Тернопіль отримало грант від Європейського Союзу понад 160 тисяч євро. Це кошти, які вкладаються в придбання нового обладнання для галузі культури. Сьогодні ми виграли більше ніж 250 тисяч євро, знову ж таки, грант Європейського Союзу на будівництво і створення нових груп дитячих садочків і нових дитячих садочків. А це наше майбутнє, це перспектива. А чи відчуваєте ви зацікавлення приватних інвесторів, зокрема з країн Заходу? Чи є цікавість цим регіоном? Значить, є зацікавленість. Єдина проблема, яка сьогодні в країні, це війна. І це єдине, що сьогодні стримує приватного інвестора, який, в принципі, готовий почати працювати. І якщо запрацюють справді ті реформи, які зараз в державі йдуть по децентралізації, якщо відчують іноземні інвестори, що місцеві громади, місцева влада получають більше прав і повноважень, які реально можуть реалізовувати, звичайно, цей інвестор потягнеться сюди. А от що стосується бюджетної децентралізації, ви вже відчули на практиці оці додаткові можливості, які з'явилися на місцях? Звичайно, ми відчули, починаючи з 2015 року, коли були перші кроки, так? Всі міста отримали, міські бюджети отримали додаткові кошти. Більше того, ми отримали можливість цими коштами вільніше розпоряджатися, тому що саме в Тернополі знають, куди краще спрямувати кошти, ніж в Києві про Тернопіль. Так само, я думаю, що в інших містах, чи в Хмельницьку, чи в Івано-Франківську, чи в Львові, міста знають самі краще, на що їм ці кошти ці потрібно витрачати. Впровадження цих змін по децентралізації фінансової дало можливість отримати додаткові ресурси. Звичайно, ми отримали поряд з цим і нові видатки, і отримали нову роботу, якою треба займатися, але це дало все ж таки поштовх для росту громад. Ходять чутки, чи існує така загальнодержавна ідея, що наступні місцеві вибори можуть відбутися вже у разі змін до Конституції вже за 2 роки. От як ви оцінюєте цей період? Чи достатньо 2 роки, аби реалізувати ці ідеї, які ви запланували? Їх потрібно почати реалізовувати. Чи це відбудеться за 2 роки, зараз ми не можемо говорити, тому що є закон, згідно якого є вибрані міські голови, вибрані депутати на срок 5 років. Існує ініціатива внести зміни до Конституції, щоб зробити наступні вибори в об'єднаних громадах через 2 роки. Якщо це буде так, ми будемо виконувати волю закону. А поки що 2 роки потрібно працювати і не дивитися на те, що це рік, чи це 1,5 роки, чи це 2 роки. Потрібно планувати свою роботу на всі 5 років. Тобто ваша головна мета – це почати? Звичайно, потрібно почати працювати, а далі можна завершувати і після наступних виборів. Якщо відмежуватися від 2, взагалі від часових обмежень, який план максимум ви собі ставите на цій посаді? Зробити все для того, щоб місто розвивалося. Для того, щоб воно було більш комфортним, для того, щоб зробити так, щоб люди хотіли залишатися жити в Тернополі, щоб люди, які виїхали з Тернополя, мали бажання в нього повертатися, щоб молодь відчувала, що має перспективу в цьому місті. Залишається тільки побажати вам успіху у цьому. Дякую. Дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем нашої студії був міський голова Тернополя Сергій Надал. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.